У Луцьку припинять надання послуги з постачання гарячої води централізовано із самого ранку 1 вересня. Як повідомляє Волиньпост, про це йшлося під час прес-конференції директора ДКП Луцьктепло Івана Скорубського. Прогнозують, що гарячої води не буде не більше як 2-3 дні. Причина у організаційних труднощах, викликаних змінами до норм, які регулюють процес газопостачання, за словами керівника Луцьктепла від 1 вересня підприємство тимчасово не матиме достатніх об'ємів газу. Аби надавати послугу, тож усі котельні Луцьктепла, окрім однієї, яка працює на деревній трісці у мікрорайоні ЛПЗ, припинять роботу.